Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Одного чудового дня на дворі випало дуже багато. Знаєте чого? В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Так, правильно, малята, сніг. Випало багато-багато снігу. Мороз защипав за щічки, холодно стало. Дітки замерзли, зайшли в домівки. І тваринкам стало холодно. Малята, я зараз прочитаю вам віршик про котика, а ви послухайте і скажіть, що з ним сталося. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Малята, скажіть мені, будь ласка, що сталося з котиком? Так, він плаче, бо йому померзли нозі. Чи пожаліли його? Розкажіть, як? Правильно, ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Яким голосом кликали до хати котика? Правильно, добрим, ніжним, ласкавим. Дітки, давайте разом покличемо котика добрим і ласковим голосом. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Узимку холодно не тільки котикам. Послухайте ще один віршик і скажіть, про кого він. Наш Рябко у дім забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога чисто витираю ноги. Малята, про кого цей віршик? Кого звали Рябком? Так, віршик про песика. А чого його назвали неохайним? Молодці, тому що він лапками на підлозі наслідив. Чому Рябко забіг у дім? Розумнички мої, правильно, бо на дворі холодно, морозно. Він забіг погрітися. Так, малята, у котика і в Рябка дуже хороші хазяї, що пожаліли і впустили погрітися в дім. І ви, мої хороші дітки, чуйні, добрі до тваринок. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!